Люстрація працює, влада саботує. До такого висновку прийшов громадський люстраційний комітет. За словами експертів, найбільшу протидію вони відчули з боку Міністерства внутрішніх справ та у Державній фіскальній службі. Нам дали можливість перевірити ДФС України. І ми виявили наступне. Фактично ми перевірили особові справи всіх високопосадовців, центральний апарат, керівники самостійних структурних підрозділів, їх заступники, територіальні органи, їх керівники і заступники на рівні області. І ми виявили, знаєте що? Що зараз система чинить супротив настільки, що центральний апарат ДФС 42% людей підлягають забороні. Центрального апарату керівного складу не мають права більше року фактично перебувати на своїх посадах, а територіальні органи ДФС – більше 15%. Не дивлячись на це, певних результатів люстратори досягли. За останній рік в Україні було люстровано більше 700 чиновників. Ще більше тисячі звільнились за власним бажанням. 700 з гаком людей офіційно люстровані і записані в ТАНІН реєстр про те, що вони на 10 років не мають права повертатися на державну службу. І ще десь 1000-1200 пішли самі за власним бажанням або перебігли на нижчі посади, щоб не потрапляти в люстраційні списки. В основному це монстри, це керівники фіскальної служби, це керівники прокуратури, це керівники міліції. Дуже добре, щоб хоча б цих ми позбулися. Серед народних депутатів експерти знайшли 21 людину, які потрапляють під закон про люстрацію. Зараз, переховуючись в парламенті, в тому числі, вони отримали недоторканність депутатську, а їм дуже потрібно повернути себе і своїх людей на виконавчі посади, щоб мати доступ до державного бюджету і прийняття рішень. Тому цей закон забороняє повернутися на державні посади тих осіб, які займали найвищі посади і довели країну до такого стану. Хто найбільше зацікавлений в скасуванні люстрації? Серед цих депутатів є ті, хто безпосередньо ініціював скасування закону через Венеціанську комісію, ті, хто ініціював скасування його через Конституційний суд, ті, хто ініціював внесення змін до закону, яких за останній рік пропонувалося 13. Серед них, наприклад, один, який так і називався – про скасування люстрації в Україні. Інший стосувався того, щоб створити дорадчий орган при президентові України, тобто щоб президент одноосібно вирішував, хто буде звільнений. А от найгірша ситуація із суддями. Тут не був люстрований жоден. Нуль суддів було люстровано за ці 2 роки. Нуль. Це тільки подання Вищої ради юстиції. Якраз через величезний саботаж судів вони найбільше наражаються на суди лінча. Якщо вони не будуть люстровані в цивілізований спосіб, їх чекає страшне майбутнє. Ми їх про це попереджаємо вже багато місяців, вони кажуть, що ми їх погрожуємо. Ми отримали від суддівського корпусу 2 моменти. Перший момент – вони зупиняють справи, фактично відмовляються чинити судочинство. Інший момент – вони фактично надають частково індивідуальну індульгенцію виключно високопосадовцям, щоб сховати або надати можливість їм перебувати на посадах. Спікери закликали громадян не бути байдужими і активно долучатись до процесів люстрації. Адже тільки під натиском суспільства справа рухається. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ. У Гончарівському на останньому етапі підготовки підрозділи, що невдовзі мають вже вдруге відправлятися на схід. Там вони замінять своїх побратимів. Зараз у бійців стрільби та бойове злагодження. Як ви можете бачити, бойове злагодження проходить досить вдало. Працює станковий кулемет. Справа від мене можете побачити БТР, який наводиться на визначені йому цілі. Зліва працюють снайпери, іноді можна почути їхні постріли, а десь за лісопосадкою працюють танки. Найперше, чого вчать на полігоні у лісах Чернігівщини – це наданню першої домедичної допомоги. Тренер Артем Коваль каже, 66% поранених гине через втрату крові і вчить солдатів зупиняти кров будь-чим, навіть якщо то будуть шнурки чи звичайний скотч. Життєво важливо, це повинен знати кожен, починаючи з звичайного бійця, закінчуючи командирами. Це дуже важливі знання для кожного бійця, для кожного командира, який повинен знати, як правильно, як
коли надавати, чим надавати допомогу, першу медичну допомогу. Ще одним важливим аспектом виживання у бойових умовах є уважність. Тренер з мінування Олександр Буренок розповідає, як виявляти пастки і заміновані ділянки. Каже, на фронті нічого чужого у жодному разі не можна брати, адже річ може бути замінована. Смотри під ноги, тому що розтяжки або ставлять на рівні груді, тому смотриш під ноги, а ти не бачиш. Тепер, коли військові на сході мають свої постійні позиції, їх захищає станковий кулемет. Для контролю над сектором бойових дій він незамінний. На даний момент проводимо бойове слаживання личного составу для підготовки на вторую ротацію в зону АТО. На даний момент проходить обучення личного составу по стрільбі із ДШК Дігтярєва Шпая на крупнокаліберний пулемет. От, ребята працюють слажено, готові їхати второй раз. Одним із найпримітніших на полігоні цього дня був БТР, який вів вогонь по визначених для нього цілях і прикривав дії піхоти. Вже за кілька тижнів ці військові будуть готові повторно відправлятися в зону АТО. І тим самим дадуть можливість іншим військовим повернутися додому. Серед тих, хто цього разу поїде на схід, призовників немає. «26 жовтня закінчується період подання заяв до майбутньої Чернівецької патрульної поліції. З цієї нагоди місто відвідав куратор нової поліції на Буковині, народний депутат України Мустафа Наєм. Він розповів журналістам, якою є кількість бажаючих стати охоронцями громадського порядку та які випробування на шляху до цього їх очікують. В Чернівцях завершується прийом заяв на службу в новій патрульній поліції. Як розповів народний депутат України Мустафа Наєм, охочих стати патрульними на Буковині налічується більше 4000 осіб на 340 наявних місць. Тобто конкурс майже 12 людей на посаду. Для претендентів 30 жовтня розпочнеться перший етап випробувань. Це тести загальних навичок, так званий GST, який почнеться 30 числа в місті Чернівці, і ми будемо щодня тестувати близько 400 людей. Тому що десь за 10 днів ми маємо завершити перший етап, тобто 4 тисячі людей ми пропустимо через наш центр. Можливо, десь наприкінці, а можливо, трошки раніше в нас почнеться вже військова лікарняна комісія. Серед охочих стати охоронцями громадського порядку є як чоловіки та жінки. Серед бажаючих є і певний відсоток діючих працівників міліції. Десь близько 34% дівчат, 65%, 66% майже відсотків чоловіків, з вищою освітою майже 60% з тих, що до нас подались. І один з таких середніх показників по діючих працівниках Міністерства внутрішніх справ, тобто це десь біля 7%. Це ті люди, які подали анкету. Це не означає, що вони всі пройдуть, але це те, що ми зараз маємо. Подальші етапи створення поліції в Чернівцях будуть анонсовуватися. Наразі триває набір тренерів та обробка анкет. Що стосується призначення керівника Чернівецької патрульної поліції, то за словами нардепа, його буде обрано одразу після створення департаменту. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Яскраві речі під брендом «Креативний волонтер». Прикарпатські активісти взялися створювати барвисті сумки із національним колоритом, щоб зібрати кошти на лікування поранених учасників АТО. Викладатимуть їх традиційно на інтернет-аукціон для діаспори. Кажуть, сувенірів та картин за кордон подарували достатньо. Тепер хочуть робити практичні речі для людей, котрі фінансово підтримують українських військових. Це десь буде, скажімо так, більш на людських відносинах, скажімо, хто скільки зможе пожертвувати. Є, звичайно, люди, які інколи дають $100, хтось дає $20, але це важливо не так у сумі, а, власне, у співпраці з людьми, оскільки ми все рівно працюємо в більшості з одні ті ж самі люди з нами співпрацюють за кордону. Хтось приєднюється, хтось також уже втомився і старається, скажімо так, менше допомагати війні, не те, що не хочуть, але люди розуміють, що дуже багато різної інформації про війну, і люди вже стараються допомагати навіть більше дитячим будинкам. Волонтери кажуть, важливо, щоб держава врешті почала робити якісь кроки для забезпечення реабілітації військових та налагодження їхнього життя після повернення з війни. Та попри це продовжують турбуватися про поранених, адже їм і досі потрібні значні кошти на лікування. Зараз у нас є велика проблема, знову ж таки, з Івахнюком Олегом, оскільки є дуже велика сума грошей, ще не зібрана. На даний момент це є більше 40 тисяч євро ще потрібно. Стан його уже кращий, він пройшов першу операцію.
Зараз також є важка ситуація з Семчишиним Данилом. Вчора він пройшов важку операцію. І фактично всі поранені бійці, яких ми опікували, це більше 100 бійців протягом того періоду, відколи ми працюємо, вони всі щось потребують. Хтось реабілітації, хтось повторного лікування, хтось не має роботи. Окрім колоритних сумок для інтернет-аукціонів, волонтери подумають про виготовлення фартушків, а також новорічних прикрас. Тому будуть раді будь-якій допомозі у вигляді мережів, старих вишиванок чи барвистих тканин. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Ежегодно около 120 тысяч жителей Украины переносят инсульт, констатируют медики. По городу Одессе и области, если я не ошибаюсь, это примерно около 6 тысяч человек. Заболевание достаточно грозное, которое мало того, что может привести к летальному исходу, но даже если человек остается жив при правильном своевременном лечении, он фактически остается инвалидом. Инсульту подвержены чаще всего люди старше 50 лет. Однако бывают и исключения. Неправильное питание, злоупотребление алкоголем и табаком может стать причиной заболевания и в молодом возрасте. Внезапное нарушение координации движений, резкая слабость, падение слуха или зрения – это признаки инсульта, рассказывают медики. Чем скорее больному будет оказана квалифицированная помощь, тем больше шансов на спасение, говорят специалисты. В Одессе борьбе с инсультом уделяется пристальное внимание. Департамент здравоохранения уделяет колоссальное внимание этому вопросу. И вы прекрасно знаете о новой программе здоровья, которая принята Одесским горсоветом, при которой все наши больные с инсультом могут получить бесплатное обследование в клиниках, которые занимаются этим вопросом. Медики советуют соблюдать ряд несложных правил, которые помогут снизить вероятность заболевания. Мы все сами являемся хозяевами своей жизни, своего здоровья. Но это элементарные вещи. Здоровый образ жизни, о котором говорят многие, но которые, к сожалению, не все соблюдают. Это отказ от курения, прежде всего. Это отказ от употребления некачественных спиртных напитков и их большого количества. Это и правильное питание. То есть нужно уметь отказаться от тех продуктов, которые, как правило, любят гурманы, скажем так. Это жареная, это жирная пища, это мясо, это свинина. Всемирный день борьбы с инсультом стал поводом, чтобы напомнить одесситам. К своему здоровью надо относиться бережно. Каждый желающий смог бесплатно померить давление и узнать, необходимо ли ему пройти дальнейшее обследование в медицинском учреждении. Этой возможностью одесситы пренебрегать не стали. С утра было что-то плохо, но у меня дома аппарата этого нет. И поэтому заинтересовалась, думаю, для себя проверю, узнать, что и как. Конечно, эта болезнь присутствует не только у молодежи, у стариков, можно сказать, пожилого возраста людей, но и у молодежи тоже. Думаю, проверить себя и знать, может быть, действительно надо аппарат купить. Я же от давления пью и кардиомагнил пью, аспирин, то есть. Каждый день. 165 на 95. И как это? Ну, сказали, для моего возраста это нормально. Послали в поликлинику, чтобы встала на учет. И там терапевт или кардиолог измерит снова давление, сделает соответствующие выводы, выпишет лекарства за счет городского финанса. Залогом здоровья является и хорошее настроение. А поднимали его одесситам юные артисты и художественные коллективы города. Не все те масло, що маслом зветься. Про це заявили експерти з центру «Тест». Цього року вони провели дослідження, для якого відібрали 11 марок вершкового масла, представленого на споживчому ринку. З них лише 4 виготовлені за належною рецептурою та не містять замінників. На масло сливочне в Україні є стандарт, і він определяє, що сливочне масло – це продукт, який виготовлений виключно з молочних інгредієнтів. Тобто в даному випадку у вас в сливочном масле должен быть только молочный жир. Масло производят из сливок,
Если же производитель пожелает делать какие-то другие виды масла, допустим, там кисло-сливочное, вот кто-то захочет делать соленое масло или шоколадное масло, здесь никаких запретов нет. Но жировая основа у сливочного масла должна быть только молочная. То есть это только натуральные молочные сливки, и никаких других жиров посторонних в настоящем сливочном масле быть не должно. Неприємним є той факт, що у тих самих зразках, які не пройшли тест, жодних позначок на етикетці про неналежну рецептуру нема. Про те, що у такому маслі є пальмова чи інша рослинна олія, можна дізнатись лише після спеціального дослідження. От в цих семи образцах ми обнаружили посторонній немолочний жир. Тобто, коли ми говоримо посторонній немолочний жир, це може бути пальмове масло, кокосове масло, це можуть бути гідрогенізовані жири, маргарини, якісь смеси на їх основі, але так чи інакше, це немолочний жир і, відповідно, це не сливочне масло, і це є фальсифікатом. Найбільшими порушниками, за словами експертів, є великі мережі супермаркетів та продукція, яку вони продають під власним брендом. Сетям, якщо не то, щоб вигідно, щоб у них продавались фальсифікати, то, во всяком случае, їм совершенно наплевать, що у них на прилавці лежать такі образці. Тому що где-то, наверное, год или два года тому назад ми делали исследование по... Вот то большое исследование в 2013 году, когда мы 50 марок сливочного масла делали, мы тогда пообещали во все торговые сети отправить запросы с предложением посодействовать этой информации, которая у нас была, для того, чтобы попытаться убрать фальсификаторов с прилавка. К сожалению, мы отправили действительно в, по-моему, полтора десятка больших сетей. Ні одна сеть, абсолютно ні одна сеть не відкликнулась в принципі. Ще одна тенденція – порушення стандартів невеликими виробництвами. Є таке предубеждение, на самом деле, у потребителей, що мелкі заводи делают по старым рецептам, делают правильно. Вот если оно мелкое такое, там, областного уровня, далеко не выходящее, районного уровня, то вот они, как правило, продолжают делать нормальную продукцию. А крупные производители пытаются много денег заработать и делают фальсификат. Но вот картинка, к сожалению, до противоположного доходит. Получается, что крупный производитель всегда на виду, поэтому, ну, видимо, не особо рискуют делать откровенную фальсификацию. Мелкие же заводы, делая на своем небольшом рынке, к сожалению, пытаются выжить, удешевлять свою продукцию. Может быть, просто денег мало хозяевам. Но вот, к сожалению, там фальсификации становится больше. Эксперты нагадують, купуючи вершкове масло, звертайте увагу на ціну. Щоб виготовити 1 кілограм цього продукту, треба використати 20 літрів молока. Тож справжнє масло не може коштувати дешево. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ. Отримати водійські права іншої категорії або взагалі здобути нову професію. В Івано-Франківському об'єднанні воїнів АТО закликають бійців долучитися до державної програми з перекваліфікації. Стартувала вона місяць тому, а знають про таку можливість не всі. Суть полягає в тому, що держава повністю оплачуватиме бійцям навчання. Є цілий список профтехучилищ і коледжів, які готові допомогти воїнам. Взяти участь у програмі можна, звернувшись у міський та обласний департамент. Департаменти соцполітики або їхні відділи. Формувати списки охочих перекваліфікуватися вже почали в Тлумацькому і Снятинському районах. В об'єднанні воїнів АТО пояснюють, така можливість корисна, адже багато бійців пішли на фронт лише з середньою освітою. З вищою освітою людей було мобілізовано мало. Ці люди, в принципі, практично всі були працевлаштовані і за ними збереглося місце, вони повернулися на роботу. А дуже велика кількість людей пішли, відслужили, повернулися і далі не мають де працювати. А це веде до безгрошів'я, це веде до скандалів в сім'ї, далі до алкоголізму і, ну, до проблем, до соціальних проблем іменно в тої людини, яка повернулася. До речі, за словами громадських активістів, нині є проблема із працевлаштуванням учасників бойових дій. Річ у тім, що у чималої кількості бійців після повернення з фронту присутнє загострене відчуття справедливості. Вони подекуди не згідні з деякими вказівками свого керівництва. В об'єднанні воїнів АТО закликали підприємців не боятися ветеранів і брати їх до себе на роботу. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.
У Дніпропетровську переселенців навчатимуть театральним технікам вирішення конфлікту. Що це означає? Своїм методом ділиться психолог Рональд Матайсен. Він народився у Нідерландах, мешкає в Австрії, протягом 30 років працює у сфері конфліктних ситуацій. Ще 15 років тому, будучи соціальним працівником, винайшов для себе у своїх підопічних унікальний метод – моральної дилеми як способу вирішення конфліктів. Її сутність у тому, що немає переможця і немає програвшого, адже більшість конфліктів завершується тим, що хтось виграв, а хтось програв, а жертвами стають невинні люди. Мій метод допомагає знайти цінності в аргументах вашого опонента, побачити сутність того, у чому полягає його позиція. Всі люди мають цінності, і це робить нас людьми. Колись, розповідає Рональд, у Нідерландах відбувся чималий конфлікт. Група молоді однієї з національних меншин обрала площу для своїх розваг, що не сподобалось групі населення більш поважного віку. Дійшло до фізичних нападів. Тоді для учасників конфлікту влаштували театр діалогу, де вони самі мали зіграти як свої ролі, так і ролі опонентів. Побачити все зі сторони, почувши один одного і вже без зайвих емоцій вирішити подальшу долю тієї площі. Сьогодні відзначають площі, якимось дивом вистачає на всіх. А коли колишні учасники конфлікту навіть потоваришували. Подібну методику сьогодні Рональд Матайсен збирається застосовувати у роботі з переселенцями. Тематичний семінар проходитиме у міській центральній бібліотеці. При цьому, як допомогти собі, переселенці мають вирішити самі. Той метод, який я використовую, не передбачає відповідей. Він передбачає питання, відповідаючи на які, люди самі знаходять сутність своєї проблеми. У будь-якому випадку насилля і страх завжди пов'язані поміж собою. Насилля викликає страх, і вже через страх людина і сама діятиме через насилля. Все це відбувається через неможливість контролювати ситуацію. Тож я вважаю, що і така категорія, як переселенці, мають отримати більший контроль над ситуацією. Окрім переселенців, семінари проводитимуть і для журналістів. Їм, як учасникам інформаційних війн, переконаний Рональд Матайсен, теж необхідна психологічна допомога. На представників ЗМІ чекають у міській бібліотеці о 17:00 29 жовтня. Олена Дроздова, Євген Дев'ятка, об'єктив, 27 канал. Ніна Миколаївна з дочкою приїхала у Тернопіль з Горлівки, що на Донеччині, рік тому. Жінка каже, вижити важко, проте дякує усім небайдужим, які допомагають. Дуже дякую церкву, людей тернопільських, і сел тут все допомагають, привозять. Я дуже задоволена і дуже вдячна і церкві, і людям. І хай їм буде самим добра, стільки, скільки нам хочуть, за добре їх серця. Пані Ользі з Макіївки Донецької області в Тернопільському благодійному фонді «Карітас» допомагають не вперше. Отримали вже кілька разів допомогу, і була і бытовая химия, и таблетки. Мне как пенсионерке с сахарным диабетом очень даже хорошие таблетки купили. Большое им спасибо. В общем, всем организаторам и пастору большое спасибо. Мы очень благодарны, что на нашем пути, вот сейчас на тяжелом пути, встретились такие хорошие люди, которые помогают, которые милосердны, которые любят Бога. Сьогодні за допомогою людей доброї волі і благодійників у рамках акції «Дари щедрої осені» потребуючі, люди з малозабезпечених сімей, переселенці отримали продуктові пакунки, в яких овочі та крупи від Тернопільського благодійного фонду «Карітас». Сьогодні традиційно ми організували акцію «Дари осені» для всіх потребуючих «Карітасу», а саме людей, які харчуються в нашій безкоштовній їдальні для осіб проекту «Домашня опіка». Вже сьогодні їм на дім розвезли продуктові набори для вимушених переселенців та підопічних проекту «Мобільна робота з молоддю». У «Карітасі» дякують усім, хто долучається до благодійних акцій. Завдяки допомозі сотні малозабезпечених родин щоразу отримують матеріальну допомогу. Маємо нагоду також поділитися тим, що цього року Господь нам послав, бо Богу дякувати, була дуже гарна погода і урожай вродив. Тому також завдячуючи ще й іншим людям, які долучилися до цієї акції, що привозили картоплю, буряк, то ми це все збирали, фасували по пакетах і робили такі так звані продуктові набори. В цих пакетах, якщо ви мали змогу подивитися, то там були і картопля, і буряк, і морква, і гречана крупа. Так, для декого, можливо, це не є такі якісь певні важливі речі, але та людина, яка є в потребі, вона цінить все, що їй дають. З
Спочатку актори Рівненського театру завітали з виставою «Останній строк» у польське місто Забжа. А тепер польський театр гастролюватиме у Рівному з виставою «Ясю або польський жарт». У своєму дійстві актори розмовлятимуть польською мовою. Проте організатори впевнені, що зрозуміють головну думку твору навіть ті, хто нею не володіє. Вистава комедійна, вистава про Яся. Я так розумію, що це герой їхніх анекдотів, народний герой їхніх польських анекдотів, про те, як Ясю оселився в Америці, але коріння в нього залишається польське, а він це дуже старається приховати. Ну, ми знаємо, що таке може трапитися в будь-якій країні, що людина соромиться свого коріння. Актори Рівненського театру задоволені візитом в місто Забжа та з нетерпінням чекають польських театралів у гості. Наша вистава не вперше за кордоном, але ми виступали в Росії, в Білорусі. Там було простіше, тому що там не настільки був відчутний мовний бар'єр, а в Польщі він був трошечки більш відчутний. Але ми сподівалися, що наша вистава настільки зрозуміла кожному, кожній сім'ї. Оплески і сльози на очах були підтвердженням того, що вони нас зрозуміли. Забжанські актори радіють, що матимуть можливість зустрітися з рівненською публікою та сподіваються, що рівняни оцінять їхню працю. Думаю, що вистава взагалі про стан сучасної людини, про проблеми, з якими вона змагається сьогодні. Ця тема подана у легкій, веселій формі, що пробуджує думки, а часом і посмішку. Дуже розраховуємо на те, що вам сподобається наша вистава. Рівне – єдине місто в Україні, яке забжанські актори відвідують в рамках цього туру. А сама вистава відбудеться 1 листопада. Валерія Степанова, Юрій Кобів. Новини Рівного. Ні. А чому? Тому що я думала, що це буде набагато краще і набагато, конкретно, а не так, що буде другий тур. І він взагалі не зовсім не треба вже. Якщо вибрали, то вже вибрали. Ні. Я з іншого міста, з міста Запоріжжя. Запоріжжя задоволен. Ні. А чому? Тому що цих мордатих я не хочу бачити. Знаєте, як-то не особо. А чому? Ми не так слідили за цим. Да и вообще, это так напрягает обстановка, которая сейчас в стране. Как-то не айс. Ну, честно говоря, нашей политической системой я недовольна, поэтому я даже не хочу в это вникать, чтобы не расстраиваться. Самое главное, это, что зараз спокойно не приходили, что у нас не было никаких негативних впливів, не було зривів, демонстрацій. Замало було людей. Не трошки, а взагалі їх не було. Нічого не помічала такого. Як пройшли, так пройшли. Нормально. Чесно кажучи, не дуже. Тому що, як не було порядку, так і не буде. Тобто це нічого не змінить. Чула, що вибори ще не здійснились до кінця там. Будуть перевибори? Я навіть не слідкую, я не знаю навіть хто куди пройшов, якось без різниці. Я не голосував навіть. Да, довольно. А тому що було спокійно на избирательных участках, тому що був великий вибір політичних сил, тому що була свобода вибору, тому що було спокійно на вулицях, видно було, що смотрели за общественним порядком. Самі результати, я думаю, що вони розподілились так, як і слідувало ожидати, учитывая специфіку нашого регіону. Абсолютно недовольна. Почему? Абсолютно. Тому що організовано було так, як ще настільки плохо, що я за останні, пожалуй, 10-15 років я не пам'ятаю такого. А что не устроило? Во-первых, дело в том, что депутаты одни и те же лица. Всех остальных доступ был закрыт. В целом так. Я скільки добрав перший на голову, я задоволена. Я цю людину знаю, я вважаю, що краще його ніхто не зробить в місті. Я поки задоволена. Частково. Сразу не вийшло, що прийшли ті, хто сразу. Вибори завжди незадоволені люди. Кожен щось бажає інше, що хоче, але в цілому непогано. Результатами по Рівненській області, по Рівне, я задоволений. Гарно йшли люди, гарно все. Тільки бюлетені треба писати так, щоб трошки і старші люди могли прочитати. Я задоволена, тому що я, наприклад, дуже проти Хомка. Що за бардак такий, що він виходить першим? Дуже пасивна соціальна позиція громадян.
которую, к сожалению, мало кто идет голосовать. Наверняка это все хорошо, это волеизлияние нашего народа, нашего города, нашей замечательной Одессы. Труханов все-таки делает для города очень много. И мы очень рады, что он опять у нас мэр города. Довольна, в принципе. В принципе, за год, который вот прошел, да, видно, что в городе хотя бы что-то стало делаться, хотя бы что-то.